стінах центральної бібліотеки презентували два нових видання Святогірського історико-архітектурного заповідника. Перша праця – «Святогірський альманах 2016», друга – монографія Володимира Дєдова. Цьогорічна збірка «Святогірський альманах 11-та. Перша побачила світ у 2006 році. Її традиційно підготував Святогірський історико-архітектурний заповідник. Це щорічне наукове видання. В цьому році відмінності такі, що ми почали публікувати першу джерела, тобто історичні джерела у вигляді текстів архівних документів 16-17 століття. Тобто ми готуємося до великого проєкту «Літопис Святогір». І тому от у нас з'явився такий розділ – це історіографія і джерелознавство. І там публікуються джерела не тільки по перших періодах історії нашого краю. Наприклад, статут курортного містечка Святігори графа Григорія Івановича Рибап'єва. Тобто документ, статут самого курорту на період 1906-1907 років. Альманах містить 5 публікацій за результатами археологічних досліджень на пам'ятках придінців'я у 2016 році. Також в ній 12 наукових статей. 4 дослідження і нова рубрика «Атрибуція музейних експонатів» про мініатюрну бронзову скульптурку часів раннього середньовіччя з городища Царине у селі Маяки. Що ж до монографії «Святогірський історико-архітектурний заповідник. Збереження, дослідження, реставрація культурної спадщини» його підготував Володимир Дєдов. Воно присвячено діяльності заповідника з 1980 по 2015 роки. Ми змогли залучити керівництво Святогірської ради, і воно зрозуміло це. Більш того, у монографії вступна частина мера міста Олександра Івановича Дзюби, тому що він сам власноруч приймав участь в організації заповідника в 1980 році, бо він і тоді ще був мером, розумієте? Тому він всіх знав, все пам'ятає, що тоді було. Ви знаєте, у нашому віці ми пам'ятаємо, що тоді було, але не пам'ятаємо, що було вчора. За словами Володимира Дєдова, видання щедро ілюстроване, містить не лише світлини пам'ятників різних часів існування, а й креслення та карти.